Більше як 3 тисячам вінницьких першокласників цьогоріч стюардеси трамвайчика «Везунчик» проведуть екскурсії містом. Презентацію літніх програм вже розпочали. Сьогодні про цікаві факти з історії нашого міста дізнавались учні фізико-математичної гімназії номер 17. Як це було, дивіться у сюжеті Ірини Дідух. Сьогодні стюардеси екскурсійного трамвайчика «Везунчик» підготували літню програму для першачків міста Вінниці. Вони розповідатимуть їм про паспорт маленького вінничанина та про історію міста Вінниці. Подорожуючи містом, діти слухали легенди, пов'язані з назвою Вінниці. Раніше казали, що наша Вінниця називається не Вінниця, а Винниця від слова «вино». Знаємо, що таке вино? Хто знає, що таке вино? Ага, я зрозуміла, добре. Це такий напиток, правильно. Алкогольний. Ну нічого. Ось. І раніше казали, що наші жінки дуже багато варили цих вин. У нас раніше було у Вінниці дуже багато різноманітних ягід. І тому ми Вінницю називаємо не Вінниця, а Винниця. Від слова «вино». Зрозуміли? Зрозуміли. Дуже добре. Запрошені всі наші першокласники, це більше 3 тисяч осіб. І зараз якраз за погодженням з кожним класним керівником буде відзначена дата і час такої подорожі. Взагалі екскурсійні програми координує наша муніципальна компанія «Турцентр Подільський». І підготовлено 23 різні програми, які розраховані на абсолютно різні категорії. Це і просто оглядова екскурсія по Вінниці. Вінниця періоду української становлення української державності 17-20-х років. Вінниця у Великій Вітчизняній війні. Також англійська програма «Везунчик говорить англійською». І просто різні програми, в тому числі і польською, і російською мовами. Тобто в залежності від замовлення, від побажань дають різні програми. В перервах між розповідями про Вінницю стюардеси проводили для учнів ігри, після чого перевіряли, хто що запам'ятав. Я дізнався, що нашу країну захищали три богатирі. Подивіться всі віконечко. А як їх звали? Ми бачимо, що там, ми бачимо з вами? Андрій, Федір і Юрій. Він у нас також названий на честь ім'я великого хирурга, лікаря Миколи Івановича. Я дізнався про Вінницю, що їй 656 років. Дуже добре, тому ти повинна знати дуже багато інформації. Вінниця названа від слова «вино». Нам багато розказували. 30 будівель. Хто знає? А що розказували? Його вже побудували. Про Вінницю. Як треба відноситися до Вінниці. А як треба? Треба захищати. Хто знає, прошу. Через нашу Вінницю тече річка Південний Буг. Ви мені таке скажете? Ага, я зрозуміла. А скільки років Вінниці? Як називається центральна вулиця Вінниці? 656 років. Іван Богун переміг 30 тисяч ворогів. А що про Вінницю ти дізнався? Вони не літають, правда ж? Добре. Її назвали від маленької річки Вінничка. По завершенню екскурсії всі діти отримали паспорт маленького вінничанина. Ви вже повноправні вінничани. Я вам хочу сказати, що це перший ваш паспорт. Ми з вами пам'ятаємо, так, що треба робити, щоб бути завжди справжнім вінничанином, правда? Дивіться, тут є кодекс, ви його ще раз обов'язково почитаєте, так? Ви запам'ятаєте, що тут написано. Ось, тут ви напишете своє прізвище, ім'я та дату народження, щоб він точно вам належав. А хто хоче, навіть може свою фотокартку сюди десь приліпити. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».